Ліга чемпіонів – це вище всього, що може бути як в спорті, так і, мабуть, в аграрному бізнесі. Така урочиста подія, вона раз на рік, всі чекаємо. Такі заходи, звичайно, потрібно проводити. Вони згуртовують команду, націлюють на позитивні результати і, звичайно, надихають на нові звершення. Бути у передовиках, показати свій досвід, своє вміння. Конечно, всех вас поздравить с удачным годом. У нас беда 170 миллионов долларов, до такой цифры мы еще не добирались. Мы гарно спрацювали, навіть перевиконали наші плани. Маємо сьогодні можливість відзначити команду, яка спрацювала краще, ніж інші. Получилось добиться хорошего результата, и мы видим этот успех, да, и уважаем ту работу, которая была проведена. С нашими подходами, с нашим вектором мы просто обречены на успех. Компания «Карло» – это компания, которая передовиком в Украине. Мы стремимся к одной цели, мы одно целое. Мы в очередной раз доказали, что являемся на этом рынке лучшим. Я успешный, потому что я работаю в «Карло».